Постійні обстріли щастя на Луганщині, атаки терористів змусили енергетиків шукати нові потужності. У містечку розташована ТЕЦ, котра забезпечує світлом мало не всю Луганську область. Терористи це добре знають і намагаються взяти контроль над об'єктом. Альтернативи вже знайшли. До бойового чергування готова одна з найбільших ТЕЦ в Україні – Сєвєродонецька. Через 2 хвилини ми можемо все подати. Подати світ? Так. Да. Якщо... Ну, диспетчер Луганської електросети буде командувати. Сєвєродонецька теплоелектроцентраль раніше працювала тільки взимку. Вона не лише виробляла електроенергію, а й забезпечувала теплом і гарячою водою весь Луганськ. Нині працівники станції як на голках. За надзвичайної ситуації біля щастя, саме цій ТЕЦ доводиться подавати електрику північним районам області. Зробити це тут готові за кілька хвилин. Ми всього зможемо генерувати при запуску другого блоку до 80 мегаватт в час. Снаряд, що влучив у високовольтну лінію після обстрілу Бахмутівки, залишив без світла, мобільного зв'язку та води майже всю область. Тож за відсутності альтернативного електропостачання у темряві та холоді опиняться сотні тисяч людей. Потужності однієї з найбільших ТЕЦ України, твердять, тут вистачить для мінімального забезпечення електроенергією Сєвєродонецька, Лисичанська, Рубіжного та частини північних районів Луганщини. Оборвало лінію і світ пропав і там, і пропав здесь. И тут уже фактически все были готовы запустить. Хватит на минимальном количестве, чтобы поддержать водоснабжение, там світ в домах, в больницях. Альтернативна станція не така потужна, як у щасті. Щоправда, після останніх подій, коли терористи намагалися з двох боків прорватися до стратегічно важливого об'єкта і постійно цілили у ТЕС, тут готові до будь-якого розвитку подій. Знадобитися Сєвєродонецький енергетичний резерв може щохвилини. Олексій Хомут, Олексій Ткаченко, Факти ICTV.